Понад 600 біженців виїхали зі східних областей України, дехто далеко не їде, сподіваючись на мир та боячись розкрадання свого майна. Більшість виїздить до Київської та Дніпропетровської областей. Найчастіше залишають тривожні регіони матері з дітьми, кажуть у Міністерстві соціальної політики. Перше питання, яке постає перед біженцями – житло. Тимчасове розміщення допомагають шукати у штабах. Вони працюють по всій Україні. Там людям роз'яснюють, як оформити документи, отримати зарплати та пенсії, сприяють у пошуку роботи. У Мінсоцполітики нагадують, мешканці зі Сходу та Криму можуть стати на облік у центрі зайнятості з одним лише посвідченням особи. Людям допомагають в пошуках роботи, в оформленні необхідних документів для того, щоб вони могли отримувати пенсії, страхові виплати, виплати на дітей. Працює урядова гаряча лінія, куди звертаються всі бажаючі і можуть там отримати консультацію, можуть отримати інформацію, де знаходиться штаб, адресу. Можуть також отримати консультацію, як їм оформити і перевести соціальні страхові виплати.